Наскільки я знаю, в бабусі була дуже складна доля, складні сімейні стосунки. Тобто вона була безхатька, тобто бабусі не мала своєї домівки. Вона просила допомогу на вулицях людей, всі ці витрачені кошти. Вона покупала бійцям продукти, фрукти, носила в Мечникова в лікарню, приносила на волонтерський куточок на вокзалі. Тобто вона всіляко допомагала нашим військовим. Я її побачила перший раз на ЖД-вокзалі. Сидять хлопці під 2 метри ростом, з орденами, в формах, красавці. Кожен підходить і обнімає її. Що ж за бабуля така, що всі підходять і її обнімають. Оказується, вона ходить в Мечникова, в воєнний госпіталь, во всіх палатах, всі врачі її знають. І вона, значить, покупає все саме краще і приносила хлопцям, і всі отак от її знають. Так от я перший раз з нею познайомилась. Прибігли з роботи, прочитали за 10 хвилин до. Прочитали, через 10 хвилин до бути тут. Дружила, бо не зрішила ти єдиний без гріха. І правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти все воскресіння, життя і упокоєння спочула, Реби Боже, новпоставлене Людмили, Христе Боже наш. І тобі славу висилаємо, безначальним твоїм Отцем. Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас, святий, безсмертний, помилуй нас. Передати нам віру в людей, віру в Бога, віру в те, що добро перемагає зло. І вона виконала своє життя, виконала своїм життям, оцей шлях пройшла. І нам робити далі її справу. Хлопців, що загинули, бо зараз Україна деруть на шматки, і ото їй боліло найбільше.